Спортсмени та аматори уважно слухають Івана Бабаріка, майстра спорту міжнародного класу з марафонського бігу. На його рахунку за 20 марафонів, у 8 з них він отримав перемогу. Тут Іван за тренера. Моя задача, как тренера, была рассказать им о всех тонкостях подготовки к полумарафону, а также о тонкостях подготовки последний месяц, экипировки осенью, так как погода меняется, и также о тонкостях питания и мотивации как себя как спортсмена. Починати підготовку за 2 місяці, виключити з раціону жирне та смажене, не вдягатися занадто тепло і багато іншого, про що мають знати учасники марафону. Новачкам спортсмен рекомендує відповідально ставитись до тренувань. Займатися, скажімо так, регулярно бігом. Не пропускати тренування, тому що тільки регулярні тренування можуть показати, ну, дати определений результат. А ті, хто бігав, тим, хто вже бігав, совершенствувати свої тренування, совершенствувати себе. Навіть для досвідчених спортсменів дистанція у 21 кілометр доволі велика, каже Іван. Найважче дається саме остання його чверть. Основна робота організму, фізична нагрузка, починається після 15 кілометра. І багато бігуни неправильно розподілюють дистанцію, просто після 15 кілометра дуже сильно збавляють, деякі навіть сходять. Олександра займається легкою атлетикою і багато знає про особливості цього спорту. Проте на лекції для неї таки знайшлась нова цікава інформація. Дівчина із задоволенням ділиться враженням від попередніх забігів. Цей напівмарафон буде для неї 5-м. Дуже подобалось емоції, іменно вот масштабність таких забігів, коли ти бачиш стільки людей, які живуть цим, і ніхто не суперничає, немає ніякої конкуренції, просто всі будуть своє удовольствие. Третій запорізький напівмарафон відбудеться 20 жовтня. Ксенія Клещенко, Дмитро Сахно, ТВ5.